За останню добу на Полтавщині зафіксували 9 нових випадків захворювання на коронавірус. Зараз тенденція негативна, говорить голова облдержадміністрації Олег Синігубов. Починає хворіти більше, ніж одужує. Із понеділка за тиждень зафіксовано 46, і за місяць зафіксовано 126 випадків захворювання. Всього з початку карантину було зафіксовано 440. Якщо в червні на Полтавщині хворіло відповідно 10 людей, і ми казали про те, що ми близькі до того, щоб прийти до нуля, то наразі у нас, на жаль, коронавірус підтверджений у 96 людей. Попри все, наразі Полтавщина умовно відноситься до так званої зеленої зони. Перейти до більш жорстких обмежень, на думку Олега Синігубова, ризиків немає. Якщо ми можемо сказати, проаналізувати Львівську, наприклад, область чи Київську, да, і стан заповненості ліжок там, то там подекути вже і перевищували 50%. Якщо ми кажемо про Полтавщину, наразі це у нас біля 1% лише. Тобто на сьогоднішній день нічого не може сказати, що ми можемо або є ризики перейти до червоної зони. Попередньо з 1 вересня діти підуть до школи. Навчання буде недистанційним, говорить Олег Синігубов. Проте діятиме ряд обмежень. По-перше, у закладі повинно бути кілька входів та виходів, аби уникнути скупчення дітей. Перед початком навчань та занять діти мають бути опитані щодо самопочуття. Далі наступний крок – це з приводу приймання їжі. Не має бути ніяких шведських столів, тобто це буде індивідуальна видача їжі. Крім того, столи мають бути знаходитися на певній відстані. Всередині області, залежно від епідситуації, колір зон теж може різнитися. Якщо у якомусь окремому районі буде спалах коронавірусу і його позначать червоним, навчання у місцевих школах припинять. Між зонами встановлюватимуть блокпости й обмежуватимуть рух транспорту. Аліна Боровик, Сергій Сапітий, телеканал «Центральний».